прямому ефірі новини. У студії працює ведуча Андріана Курта. Вітаю. Виставку «До Дня гідності та свободи» відкрили в приміщенні обласної адміністрації. На ній 40 фотографій про події Революції Гідності та понад 100 експонатів, зібраних під час подій на Майдані. Про це розповів організатор експозиції Іван Орос. Більш цікавих експонатів можна і назвати, і показати. Оцей мікрофон, він був свідок двох майданів. Як у 2004 році Помаранчевий майдан, так і у 2013-2014 році Революція Гідності. Маленькі побутові речі, які хлопці носили у своїх польових сумках, у карманах. І бачите, що з них залишилося, лише залишки цих предметів. Нагадую, День гідності та свободи в Україні відзначили вчора. 6 років тому на Майдані в Києві зібралися протестувальники, переважно молодь. Потім до столиці їхали люди з усієї країни. Як почалася Революція Гідності? Дивіться в сюжеті моїх колег із Суспільного. Стріляти не буду ще. Таке буде в середмісті Києва за 4 місяці, а поки що – столичний Майдан Незалежності 6 років тому. 21 листопада 2013-го стало відомо, уряд Миколи Азарова відклав підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Президент Янукович мав поставити підпис під документом 29 листопада на Вільнюському саміті. Альтернативи європейської інтеграції не існує. У ніч проти 22 листопада на головному майдані країни зібралося близько тисячі людей. Частина лишилася ночувати. Силовики не давали ставити намети, це й спричинило перші сутички. До Києва підтягуються люди з інших міст України. Наметове містечко в центрі таки з'являється. Таборяться там переважно студенти. Четвертого листопада на акцію вийшло вже близько 100 тисяч людей. 28-го студенти оголосили загальний страйк, а наступного дня Янукович так і не підписав угоди про асоціацію. На вечірньому вічі протестувальники заявили, вимагають дострокових виборів у Раду. Уночі силовики пішли на людей з кийками. Комунальники мали встановити на Майдані новорічну ялинку, потім пояснив тодішній міський голова Олександр Попов. Уже наступного дня, 1 грудня, до протестів долучилося від 500 тисяч до мільйона людей. Тоді ж уперше спробували штурмувати адміністрацію президента. А за тиждень у Києві відбувся марш мільйонів і з'явилися перші барикади. Революція Гідності почалася. Олена Близнякова, новини на Суспільному. Понад 20 працівників Ужгородського аеропорту звільнилися. Про це розповів голова профкому Литовища, керівник адміністративно-господарського відділу Дмитро Логін. За його словами, п'ятий місяць їм не виплачують зарплату. Потім ми почали зарплату не отримувати. Так, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. Яка сума? Мінімальна. 3600, 3700. Вибрали страйком декілька чоловік. Значить, і згідно підготовлено, всі бумаги є, бо тому що згідно закону ніхто не хоче сидіти, як кажуть, бо за то є відповідальність навіть кримінальна. По закону ми маємо попередити за 15 днів. От. І тому в нас виходить 15 днів 5 грудня. Голова Закарпатської облради Михайло Рівіс погодився прокоментувати нам ситуацію з литовищем сьогодні о 9 ранку. Греблю та мобільну дамбу спроєктують в Ужгороді за українські і європейські грантові кошти. Про це повідомив експерт проєкту «Спільні заходи з попередження природних катастроф» у транскордонному басейні річки Уж Володимир Чіпак. За його словами, це спільна програма Угорщини, Словаччини, Румунії та України. Для річки Уж на Закарпатті спрямують майже 700 тисяч євро. Греблю мають спроєктувати за 200 метрів від Боздоського парку в Ужгороді. Є ж період, коли в Ужі нормальна вода. Ця плотина буде просто лягати на дно, її не буде. І вона не потрібна. Вона буде потрібна іменно в той маловодний період, коли потрібно обводнити річку в межах міста. Ми поставимо умову, що підняти воду в межах міста 60-1,5 метра. Цим завершуємо. Дякуємо, що ви з нами. Наступний випуск менше ніж за півгодини.